Завдяки роботі космічних телескопів Хаббл та Джеймс Веб, астрономи змогли відкрити об'єкти дуже близькі до найперших структур, які засяяли в молодому Всесвіті. Зокрема, на момент створення цього відео найстаріша та водночас найвіддаленіша підтверджена галактика – це GSZ-13. Її астрономи побачили такою, якою вона виглядала лише через 325 мільйонів років після Великого вибуху. Хоча це дійсно структура із раннього Всесвіту, правда в тому, що це все ще не зовсім первісний об'єкт. Річ у тім, що хімічний підпис світла цієї галактики свідчить про те, що зірки в її складі вже еволюціонували з попереднього зоряного покоління. Покоління, яке поки що ніхто ніколи не бачив. Теоретично, перші зорі Всесвіту були чимось зовсім іншим у порівнянні із сучасними зірками. Вони могли мати колосальні розміри та маси, були набагато яскравішими та гарячішими, а їхнє коротке життя закінчувалось вибухами, альтернативи яким не побачити у сучасному космосі. Через свій внесок у подальшу еволюцію Всесвіту, перші зорі є однією з головних наукових цілей астрофізиків. Тому у цьому випуску поговоримо про все, що ми знаємо або не знаємо про перші зорі Всесвіту. Вітаю, мене звати Іван, і ви дивитесь Всесвіт.UA. В астрономії всі хімічні елементи важчі за гелій, тобто по суті всі елементи крім водню та гелію, називають металами. Ні, у астрономів немає жодних проблем із хімією, просто водень та гелій – це те, що Всесвіт мав практично одразу після свого народження. Навіть зараз ці два хімічні елементи складають близько 99% всіх атомів Всесвіту. Вони з'явилися після епохи рекомбінації і фактично народжені внаслідок Великого вибуху. Відповідно, решт були синтезовані пізніше іншими астрофізичними процесами на кшталт ядерного синтезу в центрах зірок, вибухів наднових, а також зіткнень білих карликів та нейтронних зір. Власне, ці процеси відбуваються і досі, тому частка металів у Всесвіті продовжує зростати. Зірки синтезують в своїх ядрах нові хімічні елементи, потім вибухають, синтезуючи ще більше важких елементів. Із залишків цієї зорі народжується нова, вже збагачена металами своєї попередниці. Вона, в свою чергу, синтезує більше металів і розносить їх у космос після своєї смерті, закладаючи основу для наступного покоління зір з дедалі більшою металічністю. Так триває вже мільярди років, тому не дивно, що багато зірок у Всесвіті мають різний хімічний склад. Тож металічність зірок дає змогу їх класифікувати і, бодай, опосередковано визначати, коли ці зорі та їхні системи народилися. Астрономи вдивляються у спектри зірок і вимірюють в них концентрацію хімічних елементів, важчих за гелії, а на основі цих даних визначають, до якої зоряної популяції ці об'єкти відносяться. Тож всі відомі зірки у Всесвіті, я маю на увазі всі, які вже вдалося відкрити і визначити хімічний склад, астрономи класифікують на дві великі популяції, або, як ще кажуть, зоряні населення. Сонце – це зоря населення 1, зірки цієї популяції мають найбільшу кількість металів в своєму складі. Як правило, вони відносно молоді та часто мають планетарні системи. Зорі населення 2 значно бідніші на метали і народилися раніше зірок першої популяції. Сьогодні їхні представники – це здебільшого старі червоні карлики, зорі з найбільшою тривалістю життя. Більші та яскравіші зірки другої популяції вже давно вимерли, залишивши по собі білих карликів та нейтронних зірок. А також хмари газу та пилу, які стали сировиною для народження зірок населення 1. Чумацький шлях багатий зірками обох типів. Молоді яскраві представники популяції 1 здебільшого зосереджені в рукавах галактики, тоді як старі зірки другого покоління віком більше мільярда років зосереджені в галактичному гало і кульових скупченнях, а також ближче до центру в галактичному балджі. До речі, цікава історія про так звану найстарішу відому зірку у Всесвіті. Вона розташовується в межах нашої галактики і носить ім'я HD-140-283, або більше відома як Мафусаїл. Розташована від Землі на відстані всього 190 світлових років в сузір'ї Терезів, Мафусаїл знаходиться на першій стадії розширення до червоного гіганта. Однак її вік є дуже суперечливою темою. Довгий час оцінки віку за допомогою різних методів, зокрема моделювання її еволюції та вимірювання хімічного складу, давали число 14,5 мільярдів років, що на хвилиночку більше за сучасні оцінки віку Всесвіту.
Тим не менш, останні дослідження вже трохи зменшують напругу. Зокрема, у 2021 році, моделюючи еволюцію зірки, дослідники обмежили її вік до 12 мільярдів років, що вже краще узгоджується з віком Всесвіту. Взагалі, все це окрема історія, але нам сьогодні цікава металічність зірки Мафусаїл, яка оцінюється у 250 разів меншою, ніж у Сонця. Так, це справді куля із водню та гелію, лише з невеликими слідами важких елементів у її складі. Однак ключова ідея полягає в тому, що навіть ця найменша частка металів свідчить про те, що зоря була народжена з матеріалу інших зірок, більш ранніх зірок. Зорі тієї популяції могли принести в цей всесвіт перші хімічні елементи, важчі за гелій, елементи, з яких утворені всі речі нам знайомі, і ми з вами теж. Гіпотетичне населення 3 – це зірки, які народилися з чистого первозданного газу, не забруднені жодними металами. Саме їх вважають першими світилами Всесвіту. Так, згоден, що нумерація зоряних популяцій дивна, тому що зворотна за часом виникнення зірок. Це пояснюється тим, що популяції пронумеровані за порядком їхнього відкриття. Спочатку була вимірена металічність відносно молодих зірок, перш за все Сонця. Коли саме у Всесвіті запалала перша зоря, поки що невідомо, однак теоретично це мало статися після так званої епохи рекомбінації, коли, власне, і утворилися атоми водню та гелію, приблизно через 380 тисяч років після Великого вибуху. Також слід шукати перші зірки до 400 мільйонів років після Великого вибуху, адже в цей період ми вже бачимо сформовані галактики. Проте поки що події у настільки ранньому Всесвіті, на жаль, недоступні для нашого зору, і якщо вірити журналу Astronomy, не будуть доступні навіть для наступних поколінь телескопів. Однак не слід засмучуватись, адже насправді є певні варіанти, про які ближче до кінця відео. Поки що ми знаємо, що газ, який заповнював ранній Всесвіт, на 75% складався з водню та його ізотопу дейтерію. Решта чверть матерії припадала на гелій і його ізотопи. Для більшої точності, варто сказати, що крихітна частка літію та берилію також була присутня у цьому первісному газі, але їхня концентрація оцінюється лише як мільярдна частина всього, що тоді існувало. З комп'ютерних моделей ми знаємо, що карта реліктового випромінювання приховує в собі важливу інформацію. Незначні коливання розподілу температури, які виділені кольором, насправді є крихітними варіаціями щільності речовини в ранньому Всесвіті. І саме ці варіації служили вихідними точками для утворення величезних хмар первинного газу. Якби не крихітні нерівності густини плазми на початку, Всесвіт був би нудним, він просто рівномірно був би заповнений тонкою хмарою водню та гелію. Однак завдяки гравітації коливання переросли у місця концентрації речовини, величезні хмари газу вбудовані в ореоли темної матерії, і які почали стискатися під дією гравітації. Але це не означає, що з цих хмар одразу почали спалахувати зорі, насправді все не так просто. Речовина в космосі була ще досить теплою, і за відсутності важких хімічних елементів не було ефективного процесу, який би зміг охолодити газ настільки, щоб запалити ядерний синтез. Так, як би це дивно не звучало, газова хмара, з якої має народитися зірка, повинна бути дуже холодною, не більше 10 кельвінів або мінус 263 градусів Цельсія. Це пов'язано з тим, що під час гравітаційного стиснення хмари частинки газу все частіше взаємодіють одна з одною, що призводить до їхнього нагрівання. Нагріваючись, атоми рухаються занадто швидко, щоб гравітаційний тиск змусив їх продовжувати стискатися. Тож в певний момент гравітація вже не може впоратися з цим внутрішнім тепловим тиском, і колапс хмари просто припиняється. Ситуація досить критична, адже поруч ще не вибухали наднові зірки, які б стискали газ своїми ударними хвилями. Тому єдиний спосіб позбутися надлишкового тиску – це, власне, охолодити газ. Але як це зробити в космосі, який не має температури і в якому, на відміну від вашого автомобіля, немає охолоджуючої речовини? Що ж, єдиний спосіб для первісних хмар втратити енергію, теплову енергію – це просто її випромінювати через фотони. Сучасні молекулярні хмари досить ефективно пораються з проблемою відведення тепла, за рахунок того, що мають більш складні хімічні елементи у своєму складі. Важкі хімічні елементи можуть випромінювати енергію через безліч різних іонізацій та змін енергетичного рівня електронів.
А молекули ще й втрачають енергію за рахунок своїх вібрацій та обертання. Перші зорі не мали такої розкоші, як важкі елементи, а звичайні атоми водню обмежені в кількості енергії, яку вони здатні випромінювати. Тому охолодження через втрату енергії простими атомами водню та гелію відбувалося дуже непросто і повільно. На щастя, в ранньому Всесвіті, який був менший за сучасний, хмари газу були набагато щільніші, ніж зараз, і вони були набагато масивнішими. Високий тиск всередині хмар змусив деякі атоми об'єднуватися в молекули, а оскільки молекули є кращими випромінювачами енергії, це призвело до зменшення температури. Отже, згустки речовини всередині хмар могли стискатися сильніше. Тим не менш, комп'ютерні моделі показали, що для того, щоб гравітаційний тиск міг подолати внутрішній тиск атомів в умовах поганого охолодження, хмара мала б бути набагато масивнішою за ту, з якої народилося, наприклад, Сонце. Тільки по-справжньому масивні хмари могли колапсувати за таких умов. При цьому під час стискання згустки речовини не розділялися б на окремі згустки, тому з кожної з них утворилася б одна зірка. Справді колосальна зірка. Ось чому астрономи очікують, що перші зорі були гігантськими. Оцінки їхніх мас коливаються в межах від кількох сотень до тисячі сонячних мас. Це були справжні блакитні титани, які до того ж горіли, можливо, в мільйон разів яскравіше за Сонце. Про це також свідчить те, що жодного представника населення 3 ми ще не знайшли. Якби ці зорі були карликами, вони б могли жити навіть сьогодні, оскільки термін життя червоних карликів оцінюється у мільярди та навіть трильйони років. Астрономи вважають, що жодна зірка-червоний карлик ще не згасла за весь час існування Всесвіту. Натомість, чим масивніша зоря, тим коротшу тривалість життя вона має. Це пов'язано з тим, що зорям-гігантам треба підтримувати високий тепловий тиск, щоб протистояти гравітації. Тому реакції термоядерного синтезу в цих зірках відбуваються швидше, а отже швидше витрачається паливо. Тому гігантські зорі населення 3, ймовірно, жили впродовж лише від 2 до 5 мільйонів років, або навіть менше. Ще раз, всього лише кілька мільйонів років. В космічних масштабах вони не встигли спалахнути, як вже вибухнули над новими. Не дивно, що ми і досі не бачили жодної з них. Так чи інакше, після свого народження гравітаційне тяжіння зірок змушувало їх накопичуватися поруч одна з одною. Астрономи вважають, що цей процес, ймовірно, тривав кілька сотень мільйонів років. Але врешті-решт це призвело до утворення перших галактик, які засяяли у Всесвіті. Крім колосальної маси та розмірів, перші зорі, ймовірно, були надзвичайно гарячими, можливо, у 15-20 разів гарячішими за Сонце, і при цьому в мільйон разів яскравішими. Звісно, маючи такі властивості, вони випромінювали величезну кількість енергії, здебільшого в ультрафіолеті. Саме це випромінювання астрономи вважають головною причиною іонізації нейтрального водню у ранньому Всесвіті. Непрозорий туман нейтрального водню починав наповнюватись прозорими кишенями іонізованого водню, які ставали більшими і врешті-решт відкрили нам Всесвіт, в якому вільно розповсюджується будь-яке випромінювання. Дивні перші зорі Всесвіту, які жили недовго, помирали також нетипово. Сьогодні ми знаємо, що зірки масою більше 10 сонць закінчують життя досить феєрично, спалахуючи над новими. Однак настільки масивні зірки, якими могли бути зорі населення 3, мали б вибухати над новими дещо особливого типу. Фізика говорить, що зорі масою в межах від 140 до 260 мас Сонця в кінці життя утворюють так звані наднові з парною нестабільністю, після вибуху яких навіть не залишається чорних дір чи нейтронних зір. Річ у тім, що масивні гарячі зорі працюють як дуже потужний термоядерний реактор. Енергія, яка виробляється в ядрі, випромінюється з нього у вигляді фотонів високої енергії, а саме гамма-променів. У найбільш масивних зірках саме тиск цього гамма-випромінювання дає їм змогу триматися стабільно, протидіючи гравітації, яка намагається стиснути зовнішні шари зорі на ядро. Тому, якщо тиск гамма-фотонів бодай частково зменшиться, баланс порушиться і зірка почне колапсувати всередину. Гамма-промені, рухаючись від ядра зірки назовні, постійно стикаються з вільними ядрами хімічних елементів та електронами, а також стикаються між собою.
Одним з результатів таких взаємодій може бути утворення пар частинок матерії та антиматерії, таких як електрон і позитрон. Матерія та антиматерія при зіткненні мають звичку анігілювати, тому електрон-позитронні пари знищуються, знову утворюючи фотон високої енергії. Ці фотони також взаємодіють з оточуючими частинками, підтримуючи той самий фотонний тиск, що тримає зорю стабільною. Однак, коли зірка настільки масивна і настільки гаряча, всередині неї створюється все більше гамма-променів, і все більше їх поглинається для створення електрон-позитронної пари. В певний момент цей процес може відбуватися навіть інтенсивніше за анігіляцію, тому баланс трохи порушується. Все більше фотонів просто поглинаються електрон-позитронними парами, замість того, щоб виконувати свою роботу, створювати фотонний тиск і тримати зорю стабільною. Зменшення тиску фотонів призводить до того, що гравітація на якийсь час перемагає і стискає зорю сильніше. Це, в свою чергу, призводить до ще більшої температури в ядрі і збільшенню виробництва енергії. Тобто утворюється ще більша кількість гамма-променів, які ще частіше стикаються, утворюючи ще більше електрон-позитронних пар, які поглинають все більше фотонів. Як наслідок, ядро стає нестабільним у процесі, який вже не зупинити. Ядро руйнується, а температура і тиск підвищуються настільки, що за кілька секунд спалює весь залишок водню, створюючи термоядерний вибух неймовірної потужності. При цьому кожна частина зірки розривається, не залишаючи жодного залишку у вигляді нейтронної зірки чи чорної діри. Звісно, подібні вибухи – це найкраща можливість розсіяти перші важкі хімічні елементи по Всесвіту. Фактично всі елементи, синтезовані зіркою аж до заліза, викидаються в космос. Тому смерть цих зірок була не менш важлива за їхнє народження. Варто також зазначити, що тільки зірки з малою металічністю можуть вибухнути як на дні парної нестабільності, а також їхня маса має знаходитись у відповідному діапазоні від 140 до 260 сонячних мас. Але, зокрема, ось це дослідження передбачає, що зорі популяції 3 могли бути і в 1000 разів масивнішими за Сонце. І це значно перевищує поріг наднової парної нестабільності, тому за прогнозами, в результаті вибуху так званої гіпернової має утворитися чорна діра середньої маси. Як йдеться у дослідженні, саме такі чорні діри могли бути зародками надмасивних чорних дір. Зливаючись між собою, вони ставали масивнішими і перетворилися в тих монстрів, які сьогодні живуть в центрах галактик. Тож перші зорі кардинально вплинули на подальшу еволюцію космосу. Вони збагатили ранній Всесвіт хімічними елементами, з яких в підсумку утворилися сучасні зорі, планети, їхні супутники та всі речовини, які в підсумку перетворилися в складні форми життя, і, зокрема, нас з вами. Тому не дивно, наскільки важливо було б науковцям вперше побачити подібну зорю і дослідити її властивості. Мабуть, одна з найкрутіших речей у фізиці – це швидкість світла і всі ефекти з нею пов'язані. Адже кінцева швидкість світла дає змогу бачити зірки, яких вже давно не існує, але світло яких все ще летить до нас з вами. На сьогодні є багато спроб побачити їх, чи бодай сліди впливу цих зірок на навколишню речовину. Зокрема, у нещодавно опублікованому дослідженні команда астрономів припускає, що зірки третього покоління насправді могли утворитися пізніше, коли вже були сформовані галактики, і в яких вже навіть мешкали зірки з певною кількістю металів. Річ у тім, що у тому Всесвіті все ще могли існувати кишені незайманого газу, який, стискаючись, народжував би зірки з відсутністю важких хімічних елементів. Зокрема, такі кишені незайманого газу можуть оточувати вже сформовані стародавні галактики, а отже зірки населення 3 варто шукати в галактичних гало. В цьому контексті астрономи дослідили відому галактику GNZ-11, яка до перших відкриттів Джеймса Веба була рекордсменкою серед найвіддаленіших відомих галактик. Однак цього разу на неї спрямували новий космічний телескоп, який за допомогою свого спектрографа знайшов цікаву область поблизу галактики. Там не було слідів важких хімічних елементів, натомість простежувався чіткий сигнал від гарячого іонізованого гелію. Питання лише в тому, що могло іонізувати гелій в хмарі газу без металів неподалік стародавньої галактики.
Одна з можливостей – це активна чорна діра всередині галактики, яка, випромінюючи енергію, могла іонізувати гелій. Але галактика знаходиться трохи далі, і температура газу не відповідала цьому сценарію. Тому автори дослідження вважають, що це могли зробити невловимі зірки населення 3, масивніші за Сонце приблизно в 500 разів. Звісно, поки що цього замало, щоб стверджувати, що науковці вперше виявили те саме покоління зірок. Але якщо автори ще раз спрямують Джеймс Веб і підтвердять своє відкриття, це може бути першим серйозним аргументом на користь непрямого відкриття зірок населення 3. Але як щодо того, щоб спостерігати їх безпосередньо? Адже хіба не для цього будували Джеймс Веб? Що ж, для розділення найперших зір потрібен телескоп діаметром дзеркала, можливо, метрів 100. І це має бути інфрачервоний телескоп, захищений від тепла Сонця та навіть випромінювання від Землі та Місяця, так само як Джеймс Веб. Тим не менш, астрономи вірять в удачу. Вони дійсно сподіваються, що їм може пощастити, адже окремі зірки теоретично можна побачити за допомогою сильної гравітаційної лінзи. Можливо, масивне скупчення галактик створить природну лінзу саме в потрібному для астрономів місці. Тим паче, цей трюк вже неодноразово спрацьовував під час пошуків найвіддаленіших галактик. Або, можливо, яскраві вибухи цих зірок відкриються нашому зору. Так чи інакше, думаю, що все ж таки астрономам підкориться остання межа спостережень, і, можливо, навіть у найближчому майбутньому. Що ж, це, мабуть, все, що я хотів сказати про найперші зорі Всесвіту. Дякую за ваші вподобайки та коментарі, а також за фінансову підтримку. До зустрічі у наступному випуску, бережіть себе і вірте у Збройні Сили. Слава Україні!